Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати в умовах воєнного стану в дистанційній та змішаній формі. 44 працівники нашої громади виїхали за межі громади, але більшість педагогів, які знаходяться за межами громади, продовжують дистанційно працювати зі своїми учнями. Також вперше в Україні була проведена Олімпіада геніїв, національний етап. Дуже приємно, що 9 наших учнів стали призерами цієї олімпіади, а учениця школи номер 1 Дар'я Лобунець стала переможцем і тепер братиме участь у глобал етапі, який проводитиметься у Сполучених Штатах Америки. Здійснили облік і моніторинг переселенців, які знаходяться в нашій громаді. Виявили, що 21 людина є педагогами, в них 1 хореограф, перекладач, також є вихователі, логопеди та технічні працівники. На цьому тижні плануємо зустрітися, щоб з'ясувати, які потреби і в разі можливості здійснити допомогу. Також продовжуємо прибирати території закладів освіти, вивозимо опале листя, приводимо в порядок також парки, які знаходяться на нашому балансі. По тій програмі, що ми домовлялися, що ви на цій неділі будете робити по вихованню дітей дитячого віку, які ходили в садик, яка розклад, ви там щось почали вже працювати? Так, ми почали працювати, провели роботу з вихователями в п'ятницю. Сьогодні підсумуємо, систематизуємо і до кінця дня буде вже інформація, скільки вихователів буде працювати індивідуально з окремими дітками, батьки яких не мають змоги залишити вдома або мають нагальну потребу для того, щоб займався вихователем. Ця робота буде проводитись за межами закладів дошкільної освіти. Першочергову увагу приділяйте сім'ям, яких батьки знаходяться на захисті України. Ці сім'ї заслуговують на особливу увагу.